Вересень – це період усього нового. І справді у Львові дуже багато нових сезонів, саме таких закладах, про які ми часто говоримо і розповідаємо про їхні такі культурно-мистецькі події. Саме сьогодні поговоримо про новий сезон у Львівській обласній філармонії, тому що у студії вже є Володимир Савухів, це і директор Львівської обласної філармонії. Доброго ранку. Доброго ранку. Чим будете радувати протягом цього сезону своїх постійних відвідувачів? Що вони зможуть послухати? Ми і самі радіємо, і думаємо, що радіють всі з нами, що наш сезон останні роки практично безперервний. Я не можу сказати, що ми літом сильно зупинились. В серпні у нас майже кожен день були концерти. Тобто сезон просто триває? Він продовжується. З одного року він переростає в інший, і він вже має багато десятилітню традицію, а може навіть більше століття, оскільки перший сезон такий концертний у Львові відбувся ще в 1902-1903 роках. Звичайно, він мав історичні перерви, але останні десятиріччя – це певна історична тяглість, адже я вважаю, культура як така, музична культура, сфера культурних послуг не може мати великої перерви. Тобто люди, які звикли до хороших концертів, повинні їх отримувати завжди. Але тим не менш традиція, дійсно, вересень – це завжди презентація нового в наших колективів, презентація нових програм фестивалів, які нібито продовжуються, але кожен фестиваль приносить щось нове. Ну, скажімо, якщо я почав про фестивалі, то з 1 жовтня відбуватиметься знову фестиваль сучасної музики «Контрасти». І ось це вже 21-й фестиваль. Звичайно, хочеться, щоб цей фестиваль якимось новим поглядом подивився на любителів сучасної музики, зрештою, щоб на нього подивились новим поглядом. І тому ми для нього придумали такий девіз «Прем'єри 21-го століття на 21-му фестивалі». Тобто це буде найновіша музика спеціально для тих, хто слідкує за сучасною класичною музикою. Якщо говорити про найближчі дні, ми обрали для себе такий напрямок «Традиція і сучасність». Ми хочемо показати багато традиційного, що є в мистецтві, і про це треба пам'ятати, бо якщо ми не пам'ятаємо то, що вже стало історією, якщо ми цього не поширюємо, якщо ми з цим не знайомимось, не вивчаємо, звичайно, перспективи наші будуть невтішні, але про це я не хочу, бо про це і так кожен день говорять, які перспективи. Культура в час цього часу, щойно пройшов, власне, культурний форум на цих вихідних, де ця тема активно обговорювалась. Тому наша стратегія – працювати, показувати і поширювати те, що є в мистецтві. Але все-таки розпочинають, окрім контрастів зі жовтня, є ще у вересні певні концерти, які будуть у філармонії. Що таке найцікавіше можете сказати? Звичайно, наші найкращі колективи, наші базові колективи – це і Академічний симфонічний оркестр «Інсольвію», і Великий симфонічний оркестр, і камерний оркестр «Віртуози Львова». Кожен з них, що цікаво, показує не один концерт, а якийсь цикл концертів, приурочений до відкриття сезону. Зокрема, оркестр «Інсоль Львів» виступатиме на новому проєкті «Українсько-німецькі музичні зустрічі» під девізом «Об'єднання музики для кращого світу». Приїде диригентка Анна Скрильова з тубістом Олі Хайлендом, які привезуть цікаву ретроспективу німецької музики від Ріхарда Штрауса до сучасної української композиторки Наталії Азарової. Вже через кілька днів цей же ж оркестр «Інсоль Львів» буде акомпонувати швейцарській джазовій формації «Authentic Light Orchestra». Тут я зразу зроблю таку ремарку, попри наш класичний формат Львівської філармонії, як ми це завжди декларуємо, ми стараємось також йти в ногу часу, показувати більше сучасних проєктів, сучасних формацій, в тому числі і джазової музики. І, скажімо, наступного тижня, 16 вересня, до нас у Львів завітає вперше литовська акапельна група «Кворум». Ну, я б її назвав як своєрідний литовський «Менсаунд». Ми звикли, кожен рік в філармонії виступає «Менсаунд». Він і цього року буде виступати в листопаді. Але ось зараз, до відкриття сезону, нам вдалося зв'язатися з литовцями. Ми побачимо, а який в них джазовий акапельний спів. Якщо говорити про оркестр «Віртуози Львова», в них також надзвичайні цікаві два проекти. 20 вересня проект «Звучить труба», львівський трубач Андрій Наконечний представить відреставровану барокову трубу, дуже рідкісний вид інструмента, їх взагалі налічується одиниці зараз збережених. І на цій трубі він виконає барокові твори Антона Кожелуха та Йозефа Гайдна. А вже наступний проєкт у них буде з Кирилом Стеценком. Очевидно, це гість вашої студії, він недавно тут був.
І ось він буде презентувати до 330-річчя від дня народження Баха концерти, інструментальні концерти Баха, їх є дуже багато, для представлені на сучасній електроскрипці і електробандурі. Тобто ось такий місток від епохи бароку дійсно в теперішній час, як можна по-новому показувати ці твори. Заговорили про співпрацю з іншими країнами, з музикантами європейських країн. Хто ще відвідає цього сезону Львів? Приємно, що я починаю завжди від наших українських виконавців, які, скажімо, вже є за кордоном. І, скажімо, завтра в нас буде великий концерт на форумі видавців, на відкритті форуму видавців. Знову ж таки, оркестр «Інсо Львів» дає велику програму, гала-програму з найкращими солістами. І ось приємно, що поруч з Олександром Божиком, з Оксаною Мухою, яких ми бачимо дуже часто на подібних імпрезах, співатиме солістка римської опери Софія Соловій. І хочу наголосити, що це є львівська співачка, вихованка Львівської консерваторії, яка дуже успішно робить кар'єру зараз в Італії. Дивлячись в план, який є переді мною, бачу, що наприкінці вересня, 29 вересня, у Львові побувають дуже відомі два співаки з Німеччини. Це Крістіан Хілс і Річард Реш. Це також відомі спеціалісти в галузі давньої музики. І то, що вони будуть виконувати твори Георга Фрідріха Генделя, Нікола Порпора, Алесандро Страделе, це також буде цікаво для львів'ян послухати власне музику, я б сказав, в автентичному виконанні. До речі, всю програму на вересень Львівській філармонії можете побачити на сайті Львівської філармонії. Там традиційно є все вивішено, все, що можна прочитати. Пане Володимир, ще цікаво, тому що новий сезон – це завжди щось нове, ми щось відремонтовуємо, щось підлаштовуємо, щось підшпакльовуємо десь себе, щоб знову ж таки запрошувати гостей. Що змінилося саме всередині або ж по фасаду Львівської філармонії? Чи є у вас якісь певні зміни з вересня? Зміни є, вони ще готуються як сюрприз. Звичайно, я б не хотів, щоб філармонія асоціювалася як постійний ремонт. Але зрештою, кажуть, доброго господаря ремонт не повинен зупинятися. Ми на початку, мабуть, жовтня, до Дня музики, десь 1-2 жовтня, започаткуємо нову серію концертів і назвемо її камерна філармонія чи мала концертна зала у філармонії. Нам дійсно вдалося через літо на третьому поверсі наш малий репетиційний зал відреставрувати, повернути його до якогось первісного ще австрійського вигляду і відреставрувати один старий рояль, який у нас був. І ми відкриємо невеличку камерну сцену на 100 глядачів. Я думаю, для камерної музики це більш ніж достатньо. І таким чином ми зможемо ще більше робити проєктів, не завжди задіюючи концертний зал, а власне цей малий концертний зал. Дуже дякуємо вам. Всі новинки почули від Львівської обласної філармонії, тому що з нами був саме директор філармонії Володимир Сивохід. Дякую вам. Дякуємо.